гості студії телебачення «Тисманиця» Сивочук Сергій та Вакалюк Ярослав. Хлопці, я вас вітаю в студії телебачення «Тисманиця». Добрий вечір. Добрий вечір. Ми сьогодні говоримо про річницю Майдану, адже ці хлопці були рік тому на Євромайдані. І перше таке питання, яке би я хотіла вам обом одинаково задати. Що ви винесли з Майдану? Що би ви хотіли залишити у своїй пам'яті? А що би хотіли викинути? Не повертатися до тих подій, які негативні там були? Ну, я скажу, мабуть, що забути, мабуть, ми б не хотіли нічого, ні особливо тих світлих моментів, тих позитивних відчуттів, того відчуття свободи, єдності, коли весь український народ в тебе на очах об'єднується, ти бачиш тисячі, мільйони українських сердець, душ, які єднаються в одне для якоїсь спільної мети благої. Проте були і темні сторінки, і їх нам також не хотілося б забути ні про ті втрати, ні про ті жертви, які були, тому що ми не вправі забути про тих людей, які віддали своє життя, ми не вправі забути ті злочини, те беззаконня, до якого вдавалися певні люди, тому що, поборючи їх, ми все ж таки йшли до якоїсь світлої мети, і ми повинні пам'ятати всі, не лише ми, хто там приймав безпосередню, крайню участь, а й ті, хто навіть просто був спостерігачем, щоб вони пам'ятали, яку ціну, яка цьому всьому є ціна, яка, скільки сил було покладено і яку ціну заплачено за ті речі, які ми маємо на сьогоднішній день, які теж є далекими ще від ідеалу, від тих моментів, з якими виходили, які ми декларували. Тому я вважаю, що пам'ятати потрібно про все і бажано в деталях. І для кожного, кожен, хто був на Майдані, він має певні свої такі спогади. І кожен індивідуально. Ярославе, а у вас що залишилося? Ну, знаєте, я теж, напевно, я погоджуюся зі своїм товаришем. Тобто забути нічого ми не можемо. І не хотілося би забути. Спочатку я думав, може сказати, знаєте, коли проходив Майдан, тоді починали створюватися ці такі організації при Майдані, та сама організація «Майдан», та сама організація «Народна рада». І знаєте, завжди, де намагаються люди об'єднатися, завжди починаються якісь там чвари, кожен намагається щось своє доказати, поки не вийде ота ідея об'єднання, ота загальна мета. І десь я спочатку думав, може, хотілося би забути оті чвари. Але з іншого боку, напевно, кожен оцей момент, кожен крок, кожна така невдача чи навпаки перемога – це те, що нас виховало, те, що нас чомусь навчило. І тут я просто зобов'язаний погодитись зі своїм товаришем, тобто нам нічого не можна забувати. Ви знаєте, я це питання задаю всім, з ким пишу передачі, хто рік тому був на Майдані, і точно, не так точно, але всі сходяться до одного, що Майдан забувати ні погане, ні позитивне не повинно бути. Майдан закінчився. Вас Майдан, напевне, змінив, в кращу сторону змінив, хоча перед тим, з вами спілкуючись, я вже побачила, що переді мною дійсно передні гарні хлопці, патріоти України. Чим зараз ви займаєтесь? Скажімо так, для нас Майдан, активна фаза Майдану, взагалі боротьба, скажімо, за українську державу, за добробут українського народу, з боротьби на Майдані, відкритої, з внутрішнім ворогом, скажімо так, з протистояння з внутрішнім ворогом, різко перейшла в відкрите збройне протистояння з зовнішнім агресором, нашим, як тепер кажуть дехто, братським ворогом. Тому що в той час, коли Україна вся піднялася, ми були готові до змін, ми думали, що ось нарешті ми почнемо наводити лад в нашій країні, нам несподівано, а може і сподівано, був забитий ніж в спину. Це був великий такий удар в спину, несподіваний, і анексія Криму, і те, що відбувається зараз у нас на східних теренах нашої батьківщини. Тому ми зараз займаємося таким питанням, одним з найважливіших питань зараз, це волонтерська допомога фронту, скажімо так, допомога АТО. Ми організували в Івано-Франківській області громадянський корпус полку «Азов». Ми про нього можемо детальніше розповісти. Так, я бачу, ви навіть в такій формі, де у вас є нашивки «Азов». Чому саме ви допомагаєте цьому полку «Азов» і що це за полк, якщо можна це говорити? Так, будь ласка, я розкажу те, що ми можемо дійсно тут озвучити. Значить, так, справді на нас, ви бачите, адміністративну форму полка «Азов».
Отже, що це за полк такий? Чому він носить таку назву «Азов»? Можливо, не зовсім притаманно там Івано-Франківщині, оскільки ми івано-франківці. Отже, як ви знаєте, на Майдані була представлена дуже широка географія людей, громадських активістів і, зокрема, членів організації, всеукраїнської громадської організації «Патріот України», членами якої ми є, зокрема я та мій друг Ярослав, ми очолюємо в області цю організацію вже з 2006 року, працюємо. І всі наші активісти, коли розпочався Майдан, відповідно брали участь в тих подіях. І, скажімо так, коли почалося значить, АТО формуватися, відповідно всі активісти з Майдану, велика кількість їх переключилася просто на війну на Сході. І наші хлопці всі як один вирушили туди. Власне, щоб це не були якісь самовільні походи туди, потрібно було організуватися в якийсь підрозділ. Відповідно, він почав формуватися в Києві, де були зібрані всі активісти нашої організації, тобто, які, власне, утворили кістяк цього батальйону, тоді це ще був батальйон. Тобто туди увійшли представники Івано-Франківська, Львова, Одеси, Миколаєва, Харкова, Полтави. Тобто цей полк об'єднав Україну в одну спільноту. Так, це маленька Україна. Так, там, це всеукраїнський такий полк. А чому Азов? Ну, тому що там суть якраз була в тому, що землі Азова, скажімо так, Азовське море, там південно-східні терени, і, власне, тою назвою ми хотіли би зафіксувати, за що, власне, ми боремося. Знаєте, хлопці жартівливо казали, тому що, бачите, до того, як вийшов оцей наказ міністра внутрішніх справ про формування добровольчих батальйонів, хлопці вирушали на схід у складі, вони себе називали чорними чоловічками. Звідти пішла назва чорний корпус, тобто ці всі речі. І оскільки, наприклад, зокрема, командир полка Азов, він сам з Харкова, то перші такі бої проходили в самому Харкові. Ну, я думаю, всі пам'ятають, як було протистояння в самому центрі Харкова з організацією «Оплот», тоді, коли спалили «Просвіту», то це ж якраз наші хлопці і охороняли «Просвіту». І коли почали формувати ці добровольчі загони, спочатку думали назвати його «Слобожанщина», як Харківська область. Але оскільки в Харкові як такого сепаратисти руху підтримки не отримали, такої, як не змогли зробити такі свої виступи, то хлопці сказали «Батальйон «Слобожанщина», успішно виконавши свою місію, переїхала на південні терени нашої держави і стали батальйоном Азов». Тобто, отже, я тоді продовжу про громадянський корпус, власне, полка Азов, який діє в нас на Івано-Франківщині. Отже, що це таке громадянський корпус? Щоб було більш зрозуміло, я, мабуть, поясню, що це є щось на зразок частини тилового забезпечення самого, власне, полка. Як ви знаєте, в країні доволі скрутна зараз ситуація, криза і економічна, і політична, і взагалі торкнулася всіх, абсолютно всіх, кожного по-своєму. Проте найбільше зараз потерпають Збройні Сили, які боронячи Україну, її цілісність територіальну та незалежність, не завжди, і взагалі майже завжди, не є проблеми є із забезпеченням, і збройним, і спорядженням, і з харчами. І що вже можна говорити тоді про добровольчі формування, які з'явилися щойно після Майдану? Тому нашою такою метою, ми собі поставили за мету, це є опіка нашим полком, допомога йому та сприяння у всіх сферах. Тобто, починаючи від збору там харчів, допомоги, до закуплення спорядження, до реєстрації тут добровольців. Ось, тому що дуже багато людей останнім часом навіть зголошується. Тобто ви ведете, так би мовити, в тилу таку плідну роботу для того, щоб допомогти тим своїм побратимам, які там на сході України. Кажуть, що наша українська армія існує завдяки волонтерам, що 95% усієї допомоги наші вояки отримують від волонтерів. І оце нове слово «волонтер», яке з'явилося у нашому мовному лексиконі за останній цей термін, показало, як консолідувалося українське суспільство.
Поясніть мені, що таке волонтер? Зараз ви є волонтери. Ми всі багато говоримо про волонтерів, але ваше розуміння волонтерства і яку функцію ви виконуєте? Ну, отже, якщо ми візьмемо слово «волонтер», грубо так буквально його перекладемо, воно буде означати приблизно «доброволець». Отже, ми є добровольцями, скажімо, волонтерами, тими, хто допомагає таким самим волонтерам, можливо, в більшій степені, які знаходяться безпосередньо в зоні АТО, в зоні проведення АТО. Отже, волонтери – це люди, в нашому розумінні, добровольці, які добровільно… Тобто ви за це плати не берете, бо є волонтери, яким я знаю, платять в день 200 гривень, які збирають, ходять з скриньками, збирають гроші, і ще мають за це 200 гривень. Гроші не берете? Це так, ми гроші не беремо. Не отримуєте зарплату? Не отримуємо зарплату, ми це робимо на громадських засадах, як у нас кажуть. Взагалі волонтер – це така людина, альтруїст, яка віддає свій вільний час, якісь можливості. Тобто людина-дивак, можна сказати, з погляду такого обивателя? Так, в сучасному світі, де все дуже заматеріалізовано, все дуже, скажімо так, пораховано, оцінено, в погоні за матеріальними цінностями, такі люди є диваками, вони дивно виглядають, вони на них часто реагують, так, а чому так, що вас спонукає? Ну, очевидно, є якісь чинники, наприклад, там, не просто любов там до української етнографії, а як емотивний стан, а дійсно прагнення досягнути для України, для українського народу якихось політичних цілей, зокрема територіальна та цілісність та незалежність. Тому це високі цілі насправді для нас, і вони варті того, щоб ми жертвували своїм вільним часом, чи навіть там коштами, чи в рахунок своїх особистих якихось моментів, там ми врізаємо час там по спілкуванню з сім'єю, з близькими заради того, щоб досягнути цієї мети. Значить, чому так відбувається? Ну, як люди вирішують стати волонтерами і чому вони не прагнуть для себе якихось вигод? Очевидно, цьому передує якесь, мабуть, виховання, розуміння того, що є якісь речі, за які просто неможливо отримувати плату. Ну, справді, якщо ми почнемо вимагати для себе плати за те, що ми працюємо, ми працюємо на благо себе, на благо своєї країни. Ми бачимо так, не країна для нас, не Україна для нас, а ми для України. Те, що буде добре Україні, добре буде і для нас. Тобто мислити такими ширшими категоріями, не тільки дбаєте про себе, а в загальному про ціле суспільство. А от, Ярославе, а вам доводилося в вашій організації десь знаходити таких людей, які наживаються на цьому волонтерстві? Дивіться, я вам скажу, по-перше, розумієте, я би сказав так, що ті, які взагалі хочуть наживатися цим, це люди, в першу чергу, дуже недалекоглядні. Тому що, розумієте, якщо у вас таких нема, у вас чіткий якийсь відбір волонтерів. У нас, розумієте, в нас, по-перше, волонтерами стали члени організації, ті, які виховувались в якийсь такий культ побратимства. Одні побратими воюють на сході, які гарне інші, у вас спілкування, інші, побратими дуже інші гарно. Тут забезпечують їх. Ви розумієте, сама суть, коли людина знає, що там мій товариш. Я вчора ще з ним на Майдані був, а позавчора займався громадською роботою тут на місці. Ну так, і до речі, ваш побратим, то наш мешканець міста Іван Харків, так? Так, от власне, розумієте? І сам факт, як людина, яка працює в організації, може оббирати, по суті, свого побратима. Тобто в нас, в принципі, цього не може бути. Ті, хто приходить просто як волонтери, як суспільство, вже от те, яке сформувалося як серед волонтерів, воно впливає на таких людей. І йому просто фізично неможливо щось зробити. Але розумієте, саме поняття, ми говоримо про світ меркантильний, який думає власними інтересами. Я вам скажу так, розумієте, вони, можливо, меркантильні, але вони мислять далекоглядно. І розумієте, тому що волонтерство намагатися нажитися на волонтерстві – це дуже неправильний самий. Це гріховно, напевно. Це не тільки гріховно. Ви розумієте, чого в світі дуже активний волонтерський рух? Хоч вони такі всі меркантильні. Тому що всі знають прекрасно, існують спеціальні благодійні фонди, там, гранти і так далі. Звідки вони беруться? Тому що будь-який бізнесмен, який виділяє кошти на ці гранти, він
отримує там певні податкові якісь пільги і так далі. Тобто він прораховує. У нього є сенс давати. Людина, яка займається волонтерською діяльністю, тобто працює на благо, та, він не отримує ніяких коштів, але він розуміє, що він за допомогою цього може самореалізувати, він може себе десь показати, проявити себе. А ви розумієте, ну, навіть ті самі якісь, ну, будь-яка людина, яка досягла якогось успіху, вона має десь себе проявити, вона десь себе має попробувати, зарекомендувати себе. Вона не може стати, ну, взяти, от, я виріс, я, ну, в нас просто в країні дещо інакше, тому що в нас люди досягають успіху переважно, ну, легше тим, хто має там багатих батьків і так далі. А самому досягти в нас, ну, це важче. Людей треба виховувати. От, займися волонтерством, прояви себе, покажи, що ти можеш зробити. Волонтер – це, ну, в першу чергу він проявляє, він, ну, громадська діяльність, він активний, він щось організовує, щось робить для своєї держави. І таким чином він себе показує, що він може зробити. І в подальшому він вже там і може отримати якусь нормальну пропозицію по роботі, тому що бачить, що це людина ідейна. І, розумієте, навіть меркантильні, але далекоглядні якісь такі міркування, вони, ну, добре впливають на волонтерство. Якщо людина просто хоче нажитися і отут отримати гроші, ну, тоді вона нічого швидко не досягне. Швидко так зробив щось і вже так, зразу. Тобто, ну, бачите, єдине, що, розумієте, я вам скажу так, іноді просто ображає волонтерів, бо, розумієте, от ці люди, які намагаються нажитися на цьому, на волонтерстві. Ну, кладуть такий негативний відбиток. Так, вони дають негативний відбиток. І знаєте, от, наприклад, волонтер працює, там, збирає допомогу, а деякі люди, наприклад, дивляться і кажуть, а, це і так не доходить. Розумієте, в мене більш така позиція. Якщо людина не впевнена, що це доходить, просто краще нічого не казати. Бо, ну, волонтера, ну, волонтер, він вкладає свій вільний час, він намагається працювати, ну, для благо батьківщини. Але важко відрізнити, де є порядний, чесний волонтер, а де є людина, яка прийшла заробити в день за ту свою роботу так, кошти. Так, це важко зрозуміти, тому я вважаю так. Якщо людина вважає, що це, не, ну, що це, наприклад, якийсь то краще не казати. Краще просто, ну, не і нічого гроші, не казати, і, не, да. і нічого не, ну, не... А знайти якісь інші шляхи, так, інші, тому що де дати гроші. Будь-яка людина, яка хоче допомогти фронту, зараз практично в кожного в родині є людина, яка воює на сході. Тобто, або родич, або сусід. Так, якийсь родич, сусід. Хтось. Тобто, якщо Нова Пошта, наприклад, ну, вибачте, можливо, це реклама, вона доставляє зараз вантаж в будь-яку точку нашої держави, навіть, ну, практично на саму передову. Не може людина... Не обов'язково приходити в фонди, якісь організації, пункти. Можна адресно допомогти твоєму другу, брату, родичу, сусіду. Просто зв'язатися, сконтактувати. Допомога з руки в рук. Ваша допомога доходить. Ви десь в Франківську маєте центр збору, де ви збираєте? Так, наш офіс знаходиться за адресою вулиця Січових Стрільців, 34. Ось, це неподалік від обласного радіо, від обласної телерадіокомпанії. Там є фасад, він прикрашений символікою національною. А чи контролюєте ви теж? От ви відправили, наприклад, великий багаж туди на передову, в зону АТО. Чи маєте ви зв'язок про те, що дійсно то дійшло, що дійшло до хлопців, чи хтось не вкрав по дорозі, чи десь не перейшло в руки ворогу? Справа в тому, що ми делегуємо завжди людей. У нас люди, так чи інакше, всі волонтери, рано чи пізно у них відбувається подія така, вони везуть вантаж. Як продзагони, колись так, вони супроводжують ті вантажі. Це не завжди якісь, можливо, підлітки, чи молоді люди, чи дівчата. В основному це більш досвідчені люди, ті, хто, наприклад, бував на сході, наприклад, як, ну, я, допустимо, ще в 2004-му мені довелось бути в Краматорську, в Артемівську, тоді ми їздили спостерігачами, членами дільничних виборчих комісій. Ті, хто вже десь був там, має досвід спілкування, знає ментальність, знає, можливо, навіть дорогу. Це і колишні воїни-афганці, це різні далекобійники, це просто люди от з Майдану, такі, знаєте, дійсно, хто народжений Майданом, відповідальні люди, як правило, вже дорослі, сформовані. Ось, супроводжують ці вантажі, крім того, як вже казав Ярослав, там наші побратими безпосередньо, вони зустрічають той вантаж, про нього по мірі його слідування туди ми відстежуємо, ми зідзвонюємось. У нас є люди, які, наприклад, в Києві зустрічають також, вони приєднуються до супроводу. Знову ж таки, далі по областях.
буквально до адресата. Тобто у вас така, я бачу, чітка схема, де ви працюєте так на по-військовому. Так, все відлагоджено. Там все. Зустрічаються, це фіксують, фотографують, є якісь відеоматеріали, їх можна переглянути. Знаєте, є навіть, бувають такі випадки, ну, не знаю, чи це війде в ефір, ну, але я так розкажу його. Остання партія допомоги, ми відправляли машину, трохи її навіть перегрузили, вона сама брала щось 15 тонн, але ми її там загрузили трохи сильніше. І от ситуація була. Ми знали те, що з Франківська також на Азов відправили ще одну машину. І я цей час знаходився в Києві на штаб-квартирі. І знаєте, ситуація, я там знаходжуся, знаю, що дві машини в дорозі, і тут на штаб-квартирі до мене підходять і кажуть, від вас з Франківська виїжджала машина? Я кажу, так, виїжджала. Тільки що в новинах сказали, що машину підірвали. Ну, ви собі уявіть, я знаю конкретну людину, яка їде в машині. Я все це розумію. І в мене просто шок. Ну, що робити? Тільки недавно виїхала з Франківська. Ну, це виходить, що прямо десь... На нашій області. В нашій області чи що? Я перше, що роблю, дзвоню. Цей чоловік, який супроводжує, такий зразу каже, та все нормально, нормально, їдемо, все добре з нами. Знаю, що друга машина. Через деякий час дізнаємось, що і та ціла. Потім виявилося, що новина взагалі фейкова. Тобто, комусь це було вигідно. Так, але буває. Тобто, знаєте, теж це методи боротьби наших ворогів, такі ось є таке, але негативна інформація. Ми багато говорили про волонтерство, але я би ще хотіла зупинитися на тому, хто ви є за фахом, за освітою, чим ви поза волонтерством ще в цьому реальному житті займаєтесь? Бо війна війною, але життя триває, ви молоді хлопці. Ваша сутність. В реальному житті ми не соціальні працівники, досвіду там. Освіти спеціальної, пов'язаної, яка би могла десь сприяти волонтерству, немає. Я, наприклад, свого часу закінчив Інститут мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Якийсь час навіть працював там викладачем. Мій друг Ярослав. Ну, я десь, можливо, не погоджуся, що в нас немає відповідної освіти, тому що, знаєте, в нас освіта – життя. Тобто ми не виникли тільки недавно, тобто в нас організація була до Майдану, тобто ми фактично виховували це і в собі, і в людях з організації ще до цих всіх подій. І так само я, наприклад, за освітою взагалі інженер. Тобто, але так само викладав в університеті до Майдану. Під час Майдану. Ну так, дійсно гарні хлопці з освітою і виховані. Головне, що ще й не п'ють до того, не вживають алкоголю, це така рідкість в наш час. Але це є приклад, дійсно, який має бути істинний українець. Але я ще знаю, що ви ще і акторством займаєтеся. Похваліться, хлопці. Давайте, якщо вже хвалитися, то хваліться. Так. Я працюю керівником народного аматорського драматичного колективу «Думка» Івано-Франківського міського народного дому. Там ми працюємо над створенням вистав, постановок, різних тематичних заходів за мотивами п'єс з українських класиків, драматургів, також і сучасних. Тобто остання така наша робота, найбільша, це була вистава «Мина Мазайло». Нас наштовхнула на тему це, пам'ятаєте, перед Майданом Гідності. У нас був мовний майдан такий невеличкий, і так якось співпала у нас прем'єра, була незадовго до початку того мовного майдану, тому десь в моєму розумінні театр це не є щось таке розважальне, як сьогодні там, наприклад, кіно. Я більш до цього питання ставлюся більш архаїчне розуміння, скажімо так, як древні греки. Так, театр дуже давнє мистецтво. Театр це школа життя. Тобто, побачивши людину, актора на сцені, який показує якісь, наприклад, вади людські, чи особистісні, чи взагалі суспільні, людина, каже, я так точно, це не я. Має виховний момент. Так, відбувається певний катарсис, людина розуміє десь на підсвідомому рівні, що ось оце вада, так робити не потрібно, це хороший вчинок, можна було б його наслідувати. Тобто ми більш таке глибинне розуміння у нас театру. Ось, загалом у нас дуже дружній згуртований колектив. У нас всі, практично всі волонтери, ми організовуємо там народні якісь гуляння. Наприклад, ми робили минулого року Маланку, ходили всі в Маланку.
вертепи ми організовуємо щорічно. Тобто ви ведете таке цікаве життя, бо Ярослав, ви ще й там граєте, ви актор в театрі, так? Так, Ярослав не зважаючи на те, що він інженер. Я інженер, так. Інженер, так. І як вам в цьому театральному товаристві? Ну, знаєте, я вже аж в такому, скажімо так, не юному віці, але я вже аж, ну, як, скільки, років 3 назад, як відкрив для себе акторське театр, мистецтво. Чаруючись від театру. Так, чаруючись від театру. Тобто, звичайно, займаюся. Ну, скажімо так, він виріс. В моїх очах він виріс. Він став більше спілкуватися. Як актор, так? Так, як актор. Там, звичайно, розвинулись комунікативні якісь функції. Це так, допомагає це вашому волонтерській справі? Так, навіть просто мова стала більш переконлива, розумієте. Театр – це не зеркало, це укруплює збільшуване скло. Воно більш... Я вам скажу так, для багатьох це може бути хорошою школою. Навіть от в мене брат, який працює, ну, в нього така спеціальність, що він має спілкуватися часто з людьми. Він коли бачить, як ми, ну, займаємося театром, він деколи навіть перебирає цитати з різних от п'єс і так далі, і використовує їх в своїй роботі. Ну, тобто, це, звичайно, впливає під час викладацької діяльності своєї. Я також постійно використовував різні ці прийомчики, скажімо так. Ну, тому що з студентами треба спілкуватися так, щоб студенту було цікаво. На їхній мові, щоб вони слухали. Так, на їхній мові, і щоб було цікаво якось... Це, звичайно. Це цікаво. Проте у нас дуже широкий спектр спеціальностей, з якими працюють, ну, в мирному житті наші волонтери. Там велика кількість студентів, це є також викладачі, теж приватні підприємці, різного роду дослідники, науковці. Тобто досить багато людей, які, ну, в мирному житті, здавалось би, ну, маєш свою нішу, маленьку, працюй і все. Ось така волонтерська справа вас всіх згуртувала, і робити мало того, що робити користь для інших, воно ще вам дає для загального розвитку. Сьогоднішніми гостями нашої студії був Сивачук Сергій та Вакалюк Ярослав, хлопці-волонтери з Івано-Франківська, які роблять добру справу. Шановні панство, ви послухали про те, як говорять хлопці, як вони працюють, і варто нам усім долучитися до такої доброї, гарної справи. Адже всі хочемо жити в вільній, незалежній Україні. Хочемо, щоб той наш національний прапор і герб ще довго возвеличували нашу державу, то хай кожен свою часточку додасть до спільної справи. Не всі можуть воювати там на Сході, але волонтерством, допомагати волонтерам, давати якісь ще кошти, чи щось, теплий одяг, це ми можемо усі. Я вам, хлопці, дякую, що ви прийшли. Дякую вам за ту гарну розмову і за ту добру справу, яку ви робите. На вас варто рівнятись. Значить, ось такі ми українці, і є з кого брати приклад. Мені приємно було з вами спілкуватися. Дякую. Нам також було приємно відвідати Тисменицю. І, власне, ми також хотіли би подякувати, користуючись нагодою, тисменичанам. Зокрема, у нас найкращі спогади про село Чорнолісці, де нас прекрасно зустріли. Дуже багато допомоги зібрали, я б сказав, рекордно велику кількість. Дякуємо всім українцям, всім, хто не байдужий. І хочу завершити нашу бесіду таким гаслом, що переможемо разом, виграє кожен. Слава Україні! Героям слава!